ефірі перші факти четверга. У Броварах знайшли Porsche Cayenne, на якому могли пересуватися зловмисники, що у ніч на середу напали на журналістку Тетяну Чорновол. Нагадаємо, її авто підрізали на в'їзді до Борисполя. Жінку сильно побили. Нині Тетяна у лікарні, у неї струс мозку, численні гематоми, зламаний ніс. Опозиція вважає, активістці помстилися за участь у протестах, а також за статті про помешкання високих чиновників. Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці блогер Андрій Качур, Porsche Cayenne з номером АА5399ЄН знайшли напередодні пізно ввечері на вулиці Олімпійській у Броварах. Територію одразу оточили правоохоронці та фахівці. Власника авто на місці не було. Журналісти з'ясували, машина належить Олександру Храмцову. Його напередодні затримали і допитали. Храмцов стверджує, що у вівторок весь вечір був у ресторані і має свідків. А Porsche продав півроку тому Сергію Котенку. Міліція вже затримала двох підозрюваних у побитті журналістки. Котенка шукають. Президент України доручив правоохоронцям якнайшвидше розкрити цей злочин. Ми створили потужну слідчо-оперативну групу із числа кращих слідчих та працівників оперативних підрозділів. На жаль, нам не надали можливості одразу ознайомитися з записом відеореєстратора. Незважаючи на це, не минуло ще й доби, як ми вже встановили трьох осіб, причетних до цього злочину. Зараз двоє вже затримані.